По дорозі від міста понад 5000 цибулин тюльпанів висадили небайдужі миколаївці минулої суботи. Для цього обрали сквер пам'яті захисників правопорядку, який розташований на перетині проспекту Центрального та вулиці Садової. Суботній ранок, а біля сквера починають збиратися люди. З собою принесли захисні рукавички та городній інвентар. Мотив цієї акції – показати, що можна малими силами украсити город локально, зробити невеликі точечні цвітучі зони і як би по цьому прикладу вже масштабувати на весь город. Одна із організаторів акції «Подаруй квітку місту» – Ірина Скворцова. Жінка дуже любить квіти, тому до краси заохочує усіх небайдужих. Луковички нам прибули в прекрасному стані. Луковиця крупна, повноцінна, сорт замечательный, Mentan Exotic, один из красивейших сортов, очень высокий. Надеюсь, что весной наши николаевцы порадуются цветению тюльпанчиков. Інформацію про те, що саме у суботу будуть висаджувати тюльпани, поширили напередодні в соціальних мережах. Зо два десятка миколаївців взялися за лопати та сапки. Як навчили на глибину, яку вирили, 10-15 сантиметрів, на розстоянні між ними теж 15 сантиметрів, ну, повинно бути 10 тюльпанчиків в один рядочок. Ви перший раз в такій акції приймаєте участь? Так, заразили мене ребята своїм ентузіазмом. Так, приємно працювати в обществі з людьми, нове знайомство, нові друзі. В общем, это здорово. На тепер погода сприяла висадці. Вже у квітні тут з обох сторін пам'ятника забуяє квіткова краса помаранчево-кораловим кольором. Це з нової партії тюльпанів. Ті ж, які встигли врятувати від вандалів та викопати, також висадили у сквері. Сорти різні. Наша знімальна група також приєдналася до акції та подарувала місту квітку. Наталя Приходько, Ярослав Скоротовський для «Об'єктиву».